час мені не бути. Так і зробив. Ну, то була маса цікавості, ця маса. А я тобі розказував про вазон. Ні, давай другий раз, бо він тебе чекає. Ти не забудь, я тебе ще про вазон не буде. Добрий день. Добрий день. А, ну, то тут не тото, брата. В нашій школі було радіо по всіх поверхах. В першій школі я робив ще. А ти тебе не вчив? Ні. Сьогодні не повезло тобі, прямо скажу. І це. Ну і там, значить, а я був у нього заступником. І там, значить, а там така Наталка сиділа в приймальні, бенташка, секретарка була така, чорна роба така. І він починає, а я в 10 класі вдвох. І він починає, значить, казати, Наталка, Наталка, а, іди сюди. А тут що чути, не включила це. Іде, походи по поверхах, постулиці не чути. А я, дурак, взяв, пожартував, що чути його буде на третій день. Діти почали там влазити вже під парти, знаєш. І мені, вона прибігає, каже, чути вас добре, все, знаєш. Дорогі діточки, до вас звертаємося ми, вазонки, першого, другого і третього поверху. Ми, картуси, примульки. Просимо вас, залейте нам водицею, ми вам віддамо сторицю, ну, дочекаю отакі. Ну, він своєрідний, друзі, на тій своєрідниці теж можна побудувати щось. Ну, ми всі своєрідні.